Здорожчання соціально значущих товарів відчули на власних гаманцях закарпатці та гості краю. Хоча регіон і вважається одним із відносно стабільних, люди бідкаються, як жити, коли все так дорого. Та не все майже. Все зросло. Що там сказати? Економити. Не дозволяти собі те, що раніше дозволяв. Та й все. То від нас не залежить. На все, починаючи з бензина, з усього, на все виросло. На хліб, продукти в основному. Ну, про житлово-комунальні вже навіть говорити не є, що, бо теж так же само виросло. Виросло. Ну, читайте, буханка хліба 30 гривень. Ну, при зарплатах, скажімо, 6-7, ну, бо когось є більше, але когось щось 6-7, то таке. Та то, що вже не трачу на стройки, на то, бо вже все давно построїв. А якщо би треба щось сколотити, щось построїти, або що можеш забути? По крайній мірі, кусок арматури, не знаю, там в кілограмах він чи в погонних метрах йде, ну він стоїть 2 долари на нинішній час, от в магазині 2 долари. Тобто, якщо ви збираєтеся строїти дом або якийсь це треба тисячі доларів, тисячі. А якщо робиш чесно на зарплату, без всяких контрабанд і всього, то можеш забути. Машина піска 6500. Що з машини піска построїти? З річкового, який же тоді же вкрали. Бо, скажемо правду, його ж не з річки беруть. Так, але ж такі гроші. Розумієте? Не вважаючи це, ну, в общем, таке. Ну, а по продуктах тут на що пальцем не тикнути, все таке. Звісно. На все, на всю продукцію, в супермаркетах, якісь споживчі речі. На все зросли ціни. Які ваші прогнози? Будуть ще зростати? З чим це пов'язано? Думаю, так, зі зростанням, мабуть, долар, все буде зростати. Якось виживати. На ціни в Закарпатті впливають валютні коливання, зміни в структурі логістики, попит та пропозиція, пояснює очільник департаменту економіки. Іван Заведняк каже, станом на 16 листопада 2022 року споживчий ринок області насичений та відносно стабільний. В умовах воєнного стану, відповідно до завдань уряду, в регіоні моніторять ціни на соціально значущі товари. З початку року в державі, так і в нашому регіоні, загальний ріст цін зріс на 27%. Але з початку, з середини вже року, ми бачимо стабілізацію більш-менш цінового стану. І з серпня місяця по теперішній час зростання сягає в загальному біля 3%. Ціни на харчі у жовтні проти вересня поточного року підвищилися на 3,2%. Для порівняння, жовтень до грудня підвищення склало майже 33%. Найбільше зростання цін спостерігалося на яйця – на майже 60%. Це не пов'язано десь з сезонністю, пов'язане з логістичними додатковими витратами. То в майбутньому ця ситуація буде змінюватися на краще. Також незначне зростання у межах від 3 до 4% ми бачимо на м'ясну продукцію, а також на частково на хлібні вироби, тому що десь також на це впливає додаткові витрати на логістичні послуги. Ціни на паливо останні кілька місяців залишаються практично без змін. Стосовно комуналки, то тут інформує про ситуацію у краї очільник управління житлово-комунального господарства. У 2022 році органами місцевого самоврядування прийнято відповідно встановлено тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення в містах Берегово, Виноградів, Перечин, Рахів, Тячів, СМТ Буштиново, Оловець, також з централізованого водовідведення в СМТ Солотмино. Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановлено тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення в місті Ужгороді. Діапазон тарифів в області для населення на послуги централізованого водопостачання мінімальний – це 7,33 гривні за метр кубічний – це СМТ Кобилецька Поляна і максимальний – 30 гривень 84 за кубічний метр місто Берегово. Василь Романець зазначив, що тарифи не коригувалися з 2019 року, тому стрімкий ріст вдарив по кишенях пересічних краян. Середній тариф на послуги з централізованого водопостачання – 22,77 гривень метр кубічний в області. Ріст тарифів у 2022 році в середньому складає біля 7%.
Діапазон тарифів для населення з водовідведення мінімальний – це 3,75 гривня за метр кубічний – це в селі Велика Бакта, і максимальний – 24,72 гривня метр кубічний – це СМТ Воловець. Середній тариф на послуги з централізованого водовідведення – 14 гривень 67 копійок за метр кубічний з ПДВ. Ріст тарифів у 2022 році в середньому складає близько 13,8%. В області послуги з централізованого теплопостачання для населення надає одне підприємство – це комунальне підприємство «Рахів Тепло» в місті Рахів. Вартість надання послуг з централізованого теплопостачання складає 129 гривень 21 копійку за квадратний метр. Населення в місті Рахові сплачує 60 гривень за метр квадратний. Тобто 69 гривень відшкодовується з місцевого бюджету комунальному підприємству. Для порівняння, згідно з даними Держстату, загалом по Україні найбільший ріст торкнувся утримання та ремонту житла на 25,5%. Зокрема, каналізація подорожчала майже на 15%, водопостачання і прибирання сміття – на 12%. А загалом здорожчання комуналки склало 5,5%. Ріст цін спостерігається і на інші товари та послуги. Та найбільше транспорт – на майже 41%, харчі – майже 36%, алкоголь та тютюн сягає майже 22%. Ресторани та готелі – 20 з гаком. Охорона здоров'я – 18,8%, зв'язок – майже 12%, освіта – 10%, одяг та взуття – 0,8%. А прогнозів щодо подальшого зростання цін та тарифів наразі не дав жодний фахівець, адже все залежить перш за все від безпекової ситуації в країні.